Площа суднобудівників 3. Тут, в обласному палаці культури, тривають останні приготування та перевірки перед відкриттям дільниці. Осмотрели сейф. Оглянули сейф, прийняли його, розпакували, дістали звідти бюлетні. Зараз йде процес передачі відповідальним особам. Оглянули урни для голосування, перевірили їх цілісність, опломбували їх і опустили, згідно нашого законодавства, талони. На зараз ніяких проблем, ніяких надзвичайних ситуацій, ані зіпсованих бюлетенів або урн комісія і спостерігачі не зафіксували. Урн тут 8, членів комісії 14, спостерігачів 5. На сьогоднішній день, після уточнення. На сьогодні, після уточнення, 1555 виборців. Ми отримали 1560 бюлетенів. При 100% явці можуть бути зіпсовані бюлетені. Тоді комісія приймає рішення бюлетень вважати зіпсованим. І замість нього, за рішенням комісії, видається людині для його голосування. Це до того, як він зайшов у кабінку і опустив в урну. 8.00. Одним з перших на дільницю заходить пенсіонер Анатолій Сорокопут. Чоловік прийшов проголосувати раніше, ніж відкрилася виборча дільниця. Прийшов рано, час простояв. Прийшов рано, годину простояв. Очікував цей 8-ї години. Сейчас просто розібрався, як говорить. Зараз просто розібрався, як то кажуть, за клієнта свого, який цей і одразу партію не знайшов, а потім знайшов партію і все. В цілому процедура голосування займає менше 5 хвилин, говорить Олександр Скоморох, який прийшов на дільницю трохи пізніше. Начало 9-го. На початку 9-ї прийшов. Так, скільки там хвилин? 10-15. Швидко пройшло, все добре організовано, ніяких зіткнень, все гаразд. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв.